Przed tą rozmową wszyscy mnie ostrzegali. Andrzej Harłamow to żołnierz rosyjskiej mafii. Mafii, która swoimi wpływami obejmuje całą Europę. Kontroluje większość nielegalnych interesów. Handel bronią, narkotykami, prostytucja. Mafii, która działa najbrutalniej. Ma wszędzie swoich ludzi, takich jak Harłamow. Jemu nawet tutaj w więzieniu nikt nie chce wchodzić w drogę. Każdy wie, co to znaczy zemsta mafii. Andrzej Harłamow w polskim świadku przestępczym znany był jako płatny morderca. Wykonywał wyroki na zlecenie największych polskich gangów. Nikt nie wie, ilu ludzi zabił Harłamow. Andrzej Harłamow urodził się w Kazachstanie. Już jako kilkunastolatek związał się z miejscowym gangiem. Mając 15 lat za rozboje i napady, trafił do poprawczaka w Pietropawłowsku. W latach 80., kiedy ogłoszono amnestię, Harłamow wyszedł na wolność. Został wysłany na wojnę do Afganistanu. Wojna w Afganistanie zaczęła się w grudniu 1979 roku od interwencji wojsk radzieckich. Harłamow walczył w Kabulu, stolicy Afganistanu, a potem po specjalnym przeszkoleniu trafił do Kandaharu, Peszawaru, Bakchlanu, Kunduzu. Po półtora roku został ranny, na wojnę już nie wrócił. Tam w Afganistanie nawiązał pierwsze międzynarodowe kontakty. Poznał zasady działania największych gangów zajmujących się m.in. handlem bronią. Po powrocie z Afganistanu wielu rosyjskich żołnierzy nie wracało do pracy. Stawali w szeregach coraz silniejszej mafii. Zajmowali się nielegalnymi interesami, przemytem. Wyjeżdżali z kraju, by poszerzać rynek działania mafii. Harłamow znów związał się z mafią, ale tym razem zaczął działać na skalę międzynarodową. Do Polski przyjechał 7 lat temu. Pan się uśmiechał kiedyś, czy zawsze był pan taki poważny? Każdy człowiek czasami uśmiechał się, no w większym stopniu to nie leży w moim charakterze być uśmiechniętym. Po drugie, nie mam takiej sytuacji, żeby być za bardzo zadowolonym. Ale w życiu czasem pan się śmieje? Tak, czasem, jak każdy człowiek. Nawet czasem, kiedy zabijał, też śmiał się. Też takie przypadki zdarzyły się. No a tak śmiech po prostu nie jest mnie. Skąd te blizny na twarzy? A to od wybuchu. Trafiłem pod wybuch granaty. No i trochę, gdzie nie było kamizelki kuloodpornej, trochę mnie ciało popsuło. Tu będzie pan siedział 25 lat, ale pierwszy wyrok pan dostał jeszcze w Związku Radzieckim. Tak. Za co? Napady z bronią w ręki. No i rabunki obywateli. Ile pan miał wtedy lat? 15. Ma się 15 lat i jest się z bronią w ręku? Taka dziecińska romantyka. Tym więcej ta dzielnica, w której ja żył, w общем, dość kryminogenna była. I jakoś się chciało się свои шансы поднять в Страдовиску своих родаков, которые за мной одинакового века были. Ну и организовали малую такую группу, бандочку. Ходили такими дробными, мелкими справами, занимались. С кого там чапку занимать, с кого сигнет, загарок, co ma w kieszeniach. A jak to było wtedy w połowie lat 70? Czy już w Rosji była taka bardzo zorganizowana przestępczość, czy to ciągle były takie małe grupki? Czy już była wielka mafia, czy tylko chłopcy z dzielnicy, młodsi, starsi, ale jakby trochę pracujący na własne konto? No,
Скажем, такой мафии, как сейчас, с повязаниями в Жунде, в Думе, а таком я не слышал. А организация, очевидно, была. У нас было то на целое житие, не залежа в вензению ты, али на вольности, али ты встемповал, мел встемп в ту организацию и ставал блатным, то был блатным? Твой... Блатным? Да. Что это значит блатным? Ну, то просто такое окресление. Тут есть слово окресление грипсуюнцы, у нас есть блатной. Чи есть бардзей зорганизована мафия, на зевнутрь, чи в вензению? Это не ма ружницы. Бо то та сама организация, просто можно поведать так, ружные филиалы. Один филиал на вольности, а другий в закладе карном, в зоне. О чем треба было тогда памятать? Что для пана было найважнейше, как было все там? Уметь пильновать себя. Уметь тримать свое слово. Быть відповідальним за каждое слово. Пан ужива в стосунку до... Przestępczego świata takie słowa jak honor, odpowiedzialność, znaczenie. Przecież, no przecież prawo sobie z tym nie radzi, a jak sobie sami ludzie z tym radzą? No co to jest prawo? Co to jest prawo? To prosto przestępny świat i świat nieprzestępny. To jak świat i lustra. W lustra jest dwie strony. Которую можем опачить и та, которую у стены. Престемпный свят как раз с другой стороны. И тут то, что для пана альба для иных может становить право, якісь обовинзующие засады, для меня это может быть просто пустым бзвеньком. Не тенскни пану, чтобы быть с той стороны люстра? Не, а чем мучил бы тескнуть? Мне целком подобало так, как я жил. Жил гораздо добре, мне это целком отповедало. А подруга, некоторые мовят, вот ходил бы на працу, мел бы так у родину уже дом, праца, там якось еще аттракция невелькая. Но не выдается мне то чекавым житием. А мел пан родина? Ну так, мел. Жена? Мял жена, легальная жена. Дети? Так, и терес мам. Дужо? Не, двое. Двое? Двое детей. Ну, пишут до мне, жадные уразы. Жена одна... есть, че есть, че уж... Не, я с ней взял развод. Она тоже акцептовала тен пана стиль життя? Имела якость выси. Она не имела жадного выси. Ну, могла она... пана жучить. Могла вжучить эти вещи. Видусь на попершести кохала, а подругой у нас нет ханьбы, чтобы працевать бандитом. То наведь одна из наипрестижнейших прац. Быть бандитом? Эти вещи. Почему? Ну, попершести, добрые заработки. Ну, а подругой просто так и зовут по веншести. У нас сейчас мой шацунок. То чем się пан займовал тогда в Związku Radzieckim? На чем пан зарабиал? Так, очевидно, зарабиал. С починку, когда был молодый, когда пришит с армии, была пропозиция поехать на хинскую границу. Поехал до хинской границы. Там, в общем, фальшивое злото возили в Хины, сжуцали его. А на обратной дороге, на пароме, Жека, Амур, паром. И на пароме рабовали наших туристов. Каждый вез по 2 000, по 3 000, точнее, долларов. На те часы нам так устарчало. Это были напады с броней в руку? Ну, ясно. Якого туриста, такого хандляжа, который в честней был дочь острым, мог быть дочь острым фацетом, только ему не отповедовал бандитская праца, можно было пристрашить ножем. Нет, тут мучала быть бронь. Тем венцы же часами треба было ее еще и уживать. Бо не каждый хотел так отдавать, а некоторые старались бронить.
swoich pieniędzy. To co się robiło wtedy? Strzelało się. Raniło czy zabijało? A to zależy. To zależy od tego, co później nam zagrażało. Але ми мали певність, що фацет залишиться живим, і у нас буде час, щоб свалити з того місця, і щоб він о нас не повідав. Нормально, він залишався живим. Ну, в ноги йому дірку зробиш, або в барку, живий залишиться. Ну, але ні, ну, не стать. Такою ж додому не їхав. Dużo wtedy ginęło ludzi podczas tych przepraw? No nie, nie tak dużo. Nie tak dużo. Parę osób. Bo to nie były takie poważne, w ogóle, te sprawy. Później, kiedy przyjechał do domu, wtedy ostrzejsze sprawy były. Bo wtedy jak raz u nas szła podzielka miasta na terytorii. Бо храджем почали обкладатися всі підприємства, дуже, малі. Всі підприємства були обкладані храджем? Ну, ясно. То тяжко було в Росії бути приватяжем? Ні. Чому тяжко? Нормально платиш. Платиш за кришу, платиш за охорону. І в пожонку нормально працюєш, маєш свої дивіденди, маєш свої зиски, маєш доход. Całe miasto było podzielone na takie dzielnice? Z początku było całe miasto podzielone, a później po troszkę my całe miasto przybili do siebie, bo nasza brygada okazała się, stała się samosilna. To już był środek, koniec 80-tych lat. Ale po wyjściu z więzienia zdarzył się jeszcze Afganistan. No tak, zdarzył się. Jak można było wysłać byłego więźnia, człowieka karanego, do armii, do Afganistanu? Po blatu. Nie wiem, czy w Polsce istnieje takie słowo blat, a u nas oznacza znajomość. Moja matka schodziła do swojego znajomego wojennego komisariata, który rządził wszystkimi wojskowymi sprawami w naszym mieście. С ним погадали чисто по знайомості, бо по своєму артикулу, параграфу я не мог війську служити. Він мені пообіцяв, що займеться моїм вихованням, що скерує мене до такої однозки, яка мене ресоціалізує і направить. Що бенду я служив в столиці. Ну, тільки не повідав їй, що та столиця, бенді столицям Афганістану, Кабул. Zabijał pan przed Afganistanem, zabijał pan w Afganistanie. Jest różnica? Takie skomplikowane pytanie. No różnica. Różnica w tym, że w Afganistanie w mnie strzelali wiele intensywniej, czym na wolności. Komisarz obiecywał, że będzie pan zresocjalizowany, że pan się czegoś nauczy. Czego pana wojna nauczyła? Война. Война научила выживать, адаптироваться в экстремальных ситуациях. Когда возникает такая экстремальная ситуация, острая ситуация дожития, чтобы мог очень ошибка принимать децизию, и чтобы эта децизия не была блондной, чтобы это не было помылкой. Научила верить своей интуиции, своему «я». И также научила же певность в себе, то жечь рискованное. То с тем гранатом все стало тогда? Да, то было весна 81-го года. В общем, достали такую информацию, что в горах, в одном из кишлаков, скрывается группа душманов, маджахедины. И, в общем, мы достали задание элиминовать ту группу. Началась стрелянина, как звыкли, бывает в таких же вещах. Ну и тоже, как звыкли, бывает, методично, дом по дому мучали проходить,
и чтобы в тех домах жадный из душманов не остался живым. А что с кобетами и детьми? Ну, по первости, кобет и детей там не было задужа, а подругой Вшиска, что там заставалась, мучалась заставаться мертвым. Бо так оно выглядит, же дитя 14-13 лет, а то дитя легко и спокойно стреляет из Калашникова и забивает наших хлопаков, которые на 5-6 лет старше от него. А кобеты? Кобеты то самое робят. Тих же кобеты, может, еще барзы подстернутные. Ну и в общем проходили, чтобы ник там не заставался. Ну ясно же, они отстреливались, душманы отстреливались. Стреляли из ружной брони, тоже вжуцали гранаты. И в остатнее, что я там поминал, же скрантил за рог едной сакли, дом такий из глины, и раздался выбух. Раздался выбух, а поздняя притомность пришит уже в батальонном шпитальке. Были такие моменты, что пан еще там бал? Скажем так же, были моменты, когда я там не бал. Когда я там не бался. Так и моменты были. А речь тут, очевидно, бался. Может, для того и пшежил. Дезертировали жовнежи? Бывали и такие припадки, же дезерция была. Которую так навесом увидите, афганцы не за бардзо охотнее приветствовали, витали. Бо были такие припадки, когда дезертиров поздней находили где-то в скалах, в якомся в навозе, альбо порымбанных на ковалке, альбо без скуры, шкура оба валялась, альбо просто с подражненными гардлами, когда душманы не имели часа, просто гардлы подражинали. Так что, чтобы сдаваться на дезерцию, не, я этим никогда не мыслил. Для меня это было неприемлемо. Чи пан на той войне что-то заработал? Ну, так можно говорить о заработку. То, что нам платили в Афгане, пенензы так называются, в Афгане, мне старчило просто на колоровый телевизор. В те часы я купил колоровый телевизор в кантине, в шпитальке. И уж когда вшиска скончилась, ну, первый мой гражданский телевизор, старый момент, там, Голдстар, что привез за дому. То за полтора рока вшиска, то я там зарубил. Застанавливался пан, или особ в жизни пан позбавил жизни? Когда-то что-то такое начинал лечить, еще по молодости, а позднее просто то без сенса. Бо когда на войне докладную лечбу не знаешь. Бо кто от гранаты, которые вжучил, кто там серию вальнул из Калашника, не знаешь, то ли одного развалил, то ли двух, а то ли в агуле тика ранил. Даже докладни тут и не окреслишь. А подруга, я просто не зачемую в памяти те события, которые мне не почебны на пришлость. Выжутся пан с памяти? Да. То мне не почебно, просто стараюсь я от имени вспоминать, бо оно мне не почебно. Справу зарубил, шиска в пожонку. Пан потом не слышит того крику в ушах, как уж справа еще скончит? Когда рубишь справу, не маешь эмоций. Не маешь отчутий. А это найлепша дорога, чтобы застать психопатом. Психопата то тогда, али бы подобал тен пшик. А то как раз пшикрое досвечение, которое ну, не стыд бывает. Мне... То не есть так, как с наркотиками, что найперв пан забия, бо то есть завод, бо пан собе мови, что то есть завод, а потом уж без забияния пан не потрафи жить. Так вот, Сержа Поведов, меня отстегали еще в войску. Же, Андрей Павлович, когда забиваешь, абсолютно изменяется настрой, хумор, то так, как наркотик.
Життя може то сподобати, але не будеш пильнувався чисто психічно, не будеш чезво бачив на те життя, то то може втягнути якась героїна або ще якийсь моцний наркотик. Станеш психолем, так, направду. Ну, коли пильнуєшся і коли знаєш собі справу, що то праця, а не приємність, то втоди все в пожонку. Przecież tego, co pan robi, nie można nazwać pracą. Nie, to właśnie to jest praca i dość trudna praca. To jest tylko takie tłumaczenie pana przed samym sobą, przede mną, przed nimi, że to jest praca. To jest zabijanie. No, zabijanie. Przecież pan nie jest katem. No, oczywiście nie. I dlatego ja zabijam nie kiedy mnie mówią, a kiedy to bez, sytuacja jest bez wyjścia. Tylko w tym przypadku. Кат не має права вибору. Та праця є варта тих пенязів? Ну, коли з нею біжиш добру суму, то ясно, що варта. Іле пан спендзив уже в в'язню? Ну, праві 5 лет. Ту? Ту. А в Росії? 3,5. То вже разом 8 і кілька? Ну, 8,5. А іле ще перед паном? А, ну, то невідомо. Варто було? Ну, при тим, як я проводив життя, другі люди, то, що я бачив і робив за рік свого життя, вони не робили за ціле життя. І вони на мислі забіяння, а мене на мислі то, як я пізні жив. І вели люди в агулі не досвідчать тих відчуттів, що я мав. Odpłynęło, już pan tego nie ma. No nie ma. To jakaś jest to zawodowa ryzyka. Mógł mieć, teraz nie ma. Znał na co idę. Spokojny, opanowany, nie okazuje żadnych emocji, ale ma w sobie coś, co sprawia, że przeszywają mnie dreszcze. Jego łańcuch śmierci to nie tylko Afganistan. Przecież Harłamow kilka lat żył w Polsce. Chce jeszcze tutaj wrócić. Zgodził się z nami rozmawiać i być może to jedyna okazja, by poznać mroczne kulisy mafijnych rozliczeń.